Зберегти Печерськ від підтоплення. На вулиці Лаврській завершують реконструкцію колектора. Нині роботи виконано на майже 80%. Більше подробиць знає наш Богдан Бур'яненко. Коли завершать роботи, з яких вулиць трубопровід забиратиме воду, все це дізнаємось просто зараз. Колего, вам слово. Вітаю, колеги. Зараз я перебуваю на вулиці Лаврській, неподалік Києво-Печерської лаври. Тут фактично будують міні-метро. От позаду мене розташований тунелепроходницький такий комплекс «Щит». Він буквально кілька годин тому ще перебував у глибині, під землею. Він будував саме тунелі, для, щоправда, не для вагонів метро, а для зливової каналізації. Це абсолютно новий колектор. Тут раніше був досить маленький, слабкий. Він не витримав того навантаження, яке є зараз. Тому вирішили збудувати повністю новий, протяжністю майже 700 метрів. І от хочу сказати, що його вже зараз завершують. Він залізобетонний, і технологія його будівництва дуже схожа на те, як будують у Києві та інших містах метро. Приходить щит, далі влаштовуються такі от залізобетонні кільця, і які і є фактично цим от тунелем-колектором. А давайте послухаємо детальніше про цей об'єкт. Тільки уявіть собі 1200 міліметрів діаметр з проходкою, майже протяжність його майже 700 метрів, 686, якщо бути точніше. Дуже великий водозбір, який це забере колектор. Він в даному випадку, звичайно, що в першу чергу ми спасаємо перлину і міста, і України, і православ'я, Києво-Печерську лавру. Додам, що дійсно цей колектор забиратиме воду з десяток різних вулиць Печерського району. Площа водозабору складає 55 гектарів. Це досить значна частина Печерська. А роботи планують завершити до кінця літа. Однак зараз тут на вулиці Лаврській через реконструкцію цього колектору є певні обмеження руху для пішоходів. Однак буквально за кілька тижнів будуть будувати нові такі досить глибокі штольні, через які проходить цей щит, прямісінько на самій дорозі. Тому буде ще й обмеження руху для автівок. Про це дорожні служби мають повідомити дещо згодом. Наразі мене все, колеги. Вам слово. Спасибі, дякую. Це Богдан Бур'яненко розказав нам, які ремонтні роботи ведуться на вулиці Лаврській.